Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі «Тернопіль-1» та «НТБ». Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися протягом останнього тижня у нашій Тернопільській області. І розпочинаємо нашу програму з жорстокого вбивства. Під час сварки 56-річний житель Скалацької громади вкоротив віку своїй 81-річній матері та після цього покінчив життя самогубством. Поліцейські встановлюють обставини обох смертей. Дивіться деталі у нашому сюжеті. До співробітників Підволочиського відділення поліції надійшло повідомлення від 56-річного жителя одного з сіл Скалацької громади про те, що він вбив свою матір. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Заявника поліцейські виявили повішеним на горищі. Чоловік вже був без ознак життя. Тіло його матері з ознаками насильницької смерті знайшли у підсобному приміщенні. У ході проведення першочергової слідчих дій правоохоронці встановили, що родичі проживали вдвох. 56-річний чоловік останнім часом зловживав спиртним. Того дня конфлікт між ними виник через те, що матір відмовилася дати синові гроші на спиртне. Під час сварки чоловік схопив палку і декілька разів вдарив жінку по голові. У подальшому намагався спалити тіло, однак йому це не вдалося. І з метою укриття слідів вчинення кримінального правопорушення він скинув тіло матері до закинутого льоху. До приїзду правоохоронців пішов на горище та повісився. Слідчі розпочали два кримінальні провадження за частиною першої статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, одне з яких з відміткою самогубство. На даний час призначено проведення ряду експертиз. У наступному сюжеті мова йтиме про наркобізнес, який розкрутив, скажімо так, у нашій області місцевий мешканець. Наркомісних рослин на понад 1 мільйон гривень виявили та вилучили слідчі Тернопільщини спільно з співробітниками Служби безпеки України у місцевого мешканця. Чоловік з метою заробітків у власному заміському будинку встановив обладнання для посіву та вирощування коноплі. Як вийшли на підпільну лабораторію поліцейські, дивіться у наступному сюжеті. Наркомісних рослин на понад 1 мільйон гривень виявили та вилучили слідчі Тернопільщини спільно із співробітниками Служби безпеки України місцевого мешканця. Чоловік з метою заробітки у власному заміському будинку встановив обладнання для посіву та вирощування коноплі. Коли плантація достигала, він переробляв урожай, висушував його і планував перепродувати. У ході санкціонованих обшуків, проведених під процесуальним керівництвом Тернопільської окружної прокуратури, силовики виявили 202 кущі рослин та майже 6 літрів суміші підготовленої до реалізації. За попередньою оцінкою фахівців, вартість вилученої марихуани на тіньовому ринку психотропів становила близько 1,5 мільйона гривень. Власника незаконного городництва працівники поліції затримали згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому оголосили підозру відносно до частини 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Далі мова йтиме про безпеку дітей. Власне, забезпечення безпеки для дітей під час навчання в умовах війни нині одне із пріоритетних завдань. І, власне, про шляхи та умови реалізації цього процесу йшлося під час Всеукраїнського освітнього форуму «Нові вимири безпеки, виклики та рішення», який проходив на минулому тижні у Тернополі. Як це все відбувалося, дивіться у нашому сюжеті. Забезпечення безпеки дітей під час навчання в умовах війни нині одне із пріоритетних завдань. Про шляхи та умови реалізації цього процесу йшлося під час Всеукраїнського освітнього форуму «Нові вимири безпеки, виклики та рішення», який проходить у Тернополі. Українська освіта за 31 рік виховала націю нескорених. Це саме наші вчителі, наші вихователі, майстри виробничого навчання робили те, щоб той профтеховець послав русський корабль. Це наші ті профтеховці, які підривали мости. Це наші сьогодні лейтенанти, офіцери, випускники університетів, які сьогодні опановують зброю найвищого гатунку в світі. І не за, умовно кажучи, там 2-3-4 тижні, за один день. Бо вони кажуть, у нас часу немає. 91% шкіл всіх в області відкрилися в режимі офлайн з змішаної форми. 93% для дітей забезпечено укриття. Як це робилося? Ну, це відомо, напевно, тільки головному громаду, міському голові і департаменту освіти. Повірте, це велика титанічна робота, але ми розуміли, для чого ми це робимо. 1200 закладів, майже 1200, із них 93% мають укриття. Це багато. Чи це достатньо? Ні.
Ми маємо можливість вчитись в офлайні. Заступниця міністра внутрішніх справ України Катерина Павліченко долучилася до форуму онлайн. Вона презентувала оновлену модель побудови безпечного освітнього середовища в Україні. Усі наші підрозділи Міністерства внутрішніх справ, Національна поліція, Державна служба з надзвичайних ситуацій цілодобово працюють над тим, щоб вберегти та врятувати наше майбутнє покоління від наслідків цієї війни. Сьогодні ми напрацьовуємо і пропонуємо прості, але дієві рішення. Вони згруповані на два абсолютно логічних та зрозумілих класи. По-перше, це безпечне оточення. Другий блок – безпечна інфраструктура. На Тернопільщині уже частково реалізовані безпекові заходи в освітніх закладах. У майже 300 навчальних установах встановлено тривожні кнопки та взято заклади під поліцейську охорону. Нещодавно був підписаний меморандум про співпрацю щодо реалізації проєкту «Вихователь безпеки», який буде діяти на території Великобірківської територіальної громади, де на даний час спеціаліст проходить навчання в місті Львів. Учасники заходу подискутували на важливі теми, пов'язані з освітніми проблемами та викликами сьогодення, обмінялися практичним досвідом. З відключенням електроенергії почастішили випадки дорожньо-транспортних пригод, до яких потерпають діти-пішоходи. Профілактичні заходи щодо необхідності носіння на верхньому одязі та на плічниках світловідбиваючих елементів проводять для школярів тернопільські поліцейські. Власне, вони закликають дітей стати помітними вночі для водіїв. Як це відбувається, дивіться у нашому сюжеті. Профілактичні заходи щодо необхідності носити на верхньому одязі та на плічниках світловідбиваючі елементи проводять для школярів тернопільські поліцейські. Вони закликають дітей стати помітними для водіїв. Правоохоронці акцентують увагу на правилах поведінки у темну пору доби задля попередження дитячого травматизму. Відключене вуличне освітлення, темний верхній одяг та погані погодні умови – все це робить пішоходів майже непомітними для водіїв. Пішоходи – це найбільш вразлива категорія учасників дорожнього руху, які завжди потерпають в дорожньо-транспортних пригодах і, зазвичай травмуються. Тому ми сьогодні наголошуємо основному саме пішоходам необхідності дотримуватись правил дорожнього руху, дбати про власну безпеку. Дітям шкільного віку потрібно добре пам'ятати про безпеку на дорогах, адже багато з них повертаються додому вже у сутінках. Оскільки зараз навчальний процес відбувається у дві зміни, то діти старших класів покидають школу вже після 18-ї години. Захистити себе від можливих наїздів може кожен. Достатньо просто бути уважним на проїжджій частині дороги і носити на одязі світловідбиваючі аксесуари. Це необхідність як для дітей, так і для дорослих. Ми ось так вдягаємо, і ти, коли переходиш дорогу, ти будеш дуже-дуже помітна на дорозі. А якщо будеш помітна, це означає, що ти будеш в безпеці. А безпека – це головне, правда? Давай, 5. Дві такі. Молодець. Я як початковий водій, коли їду в темноті, я темні кольори взагалі не бачу. А хоча б, якщо є отакі елементи, це воно відбиває і зразу видно, щоб запобігти якісь ДТП, щоб люди не страждали. Поліцейські роздавали флікери маленьким пішоходам на вулиці, наголошуючи на важливості їх використання. Дітвора та пересічні містяни дякували працівникам поліції за турботу про їх безпеку. Вибиваючі елементи дуже необхідні, адже це, перш за все, турбота про наших дітей. І це дуже важливо. І дякую, що така акція проводиться серед поліцейських, які проводять роботу з дітьми і з дорослими стосовно світловідбиваючих елементів. Самі ж організатори планують здійснювати такі повчальні акції надалі, аби використання світловідбивачів для усіх пішоходів стало обов'язковим. У наступному сюжеті ми розкажемо історію Анастасії Букарєвої. Власне, вона є курсанткою Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Дівчина народилася і виросла у Херсоні. І навіть не уявляла, мабуть, про те, що їй доведеться працювати вже на другому курсі навчання, та ще й на Західній Україні. Ще одна історія про людську долю, яку ледь не зламала війна. Анастасія Букарєва – курсантка Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Дівчина народилася і виросла в Херсоні і навіть не уявляла, що працюватиме в поліції вже на другому курсі навчання та ще й на заході України. Війна внесла свої корективи, як і решті українцям, 24 лютого. О 5 ранку дівчині зателефонували з навчального закладу та наказали прибути за 15 хвилин. Було моторошно, були сльози на очах, ти не знаєш, що тебе чекає, як буде далі. І тобі просто страшно від того, що буде в майбутньому. Потім
нам кажуть, що ви повинні поїхати в безпечне місце, тому що вже літали якісь вертольоти, ми чули вибухи, ми чули те, що відбувається в Херсоні. Ми знали, що ворог вже десь поруч, і нам треба просто їхати. Я дзвоню до мами, і вона їде на машині до мене. Родина дівчини поїхала до будинку бабусі в Зеленівку. 4 дні вони провели в підвалі, чули вибухи, гул літаків. Деякі будинки поряд вже були зруйновані, усі боялися завалу. Вирішили все ж повернутися до Херсону в квартиру. З ними поїхав і хлопець Насті, з яким разом навчалася. Приїхали в квартиру, одразу у нас був коридор дуже великий, ми там розстілили собі подушки, розстілили покривало і просто спали там. Ми там жили, можна сказати, тому що якби дві стіни, всі знали, як воно що. Табличка з написом «Діти», лише необхідні теплі речі і собака. Так, родина вирушила на Тернопільщину. Там їх чекали родичі. Дорога до Миколаєва розтяглася у 300 кілометрів страху і невідомості. Дорога до Миколаєва займає 60 кілометрів, а ми їхали 300-400, точно не пам'ятаю, дуже багато. Об'їжджали селами такими, що ми їх ніколи не бачили і що вони існують. І все було під орками. Коли на танку побачили український прапор, радості не було меж. Всі розуміли, що таки їдуть у правильному напрямку. З Миколаєва вирушили на Тернопільщину. Курсантка перевелася на заочне відділення до Київської національної академії внутрішніх справ і вирішила йти на роботу в поліцію. Їй запропонували посаду в конвойній службі. Про Херсон дізнавалася від друзів і родичів через короткі повідомлення у телефоні. Підтримувала зв'язок з одногрупниками, деяким вдалося виїхати. Доля інших і досі невідома. Каже, від новин про звільнення рідного міста перехопило подих. Мама дзвонить, сльози на очах, чую її голос, що вона каже, ну все, розумієте, все, орків нема, і Херсон наш. Тернопіль, у який їхали лише на деякий час, став настільки близьким до душі, що вирішили з хлопцем залишитися тут будувати сім'ю і продовжувати працювати в поліції. Будемо залишатись в Тернополі, це вже точно, тому що що йому, що мені, він сподобався настільки, ну я не знала, я не знала, що є таке файне місто. Я знала, я чула про нього, ну от, знаєте, скільки я тут вже, немає слів сказати, який він класний. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі «Тернопіль-1» та «НТБ» ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам благополуччя, спокою, всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні. Будьте здорові!